У світі тим часом інша біда – лісові пожежі. Серед іншого, через них тільки за минулий рік планета втратила понад 3 мільйони гектарів лісів. Зміни клімату підвищують температуру повітря, літня спека – одна з головних причин займання, на другому місці – навмисні підпали. Стрімкому поширенню вогню зазвичай сприяють сильні вітри. За таких умов нині горить одночасно у Сполучених Штатах, одразу в кількох країнах Європи і в Туреччині. Зросла кількість загиблих через лісові пожежі в Туреччині. Жертв уже 8. Влада вважає, що причиною лиха стала диверсія. За підозрою у підпалі заарештували чоловіка. Його особу не розкривають. Відповідальність вже взяли на себе курдські екстремісти з організації під символічною назвою «Діти вогню». З небезпечних місць продовжують евакуювати туристів. Часто це роблять на човнах берегової охорони. У Бодрумі вогонь підійшов до 5-зіркових готелів. Жителька міста розповіла фактам, як розвивається ситуація. Пожежа дуже швидко почала просуватися лісом і буквально за 10 хвилин вона вже дісталася з 5-зіркових готелів. Повністю всі гості та персонал був евакуований з території готелей. Але під час пожежі постраждало 80 гектарів землі, тобто це ліс та також звірі, які жили в цьому лісі. Наразі населенню Туреччини заборонено заходити до лісів. До лісів можна заходити тільки, якщо це організована компанія разом з пожежними службами. Палає і Греція. Масштабні лісові пожежі спалахнули на тлі рекордної спеки. На півострові Пелопонес – плюс 45. Полум'я розносить сильний вітер. Евакуювали вже 5 селищ, закрили міст через Коринфську затоку. 8 людей шпиталізували. Стихія вже знищила приблизно 20 будинків, спопелила кілька ферм та оливкових садів. Ми тяжко боролися, аби зберегти хоча б наші домівки. Та марно. Нерухомість, поля та оливкові дерева – все згоріло. Зараз дуже складно, та сподіваюся, вогонь вдасться взяти під контроль вже найближчими днями. 45-градусна спека сприяє і пожежі, яку ніяк не вдається загасити на італійському острові Сицилія. Там десятки осередків займання. Пожежники підозрюють, у більшості випадків йдеться про навмисний підпал. Жителі кількох населених пунктів змушені були виїхати. Місцевий аеропорт не працює через дим. Приборкати полум'я намагаються 800 вогнеборців. Найзапекліша боротьба з вогнем поблизу міст Палермо, Трапані, Ени і Сіракуз. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.